Всім привіт! Перше відео в цьому новому 2023 році. Всіх, до речі, з Новим роком. Перемоги Україні. Все буде Україна. Був запит заглибитися в MongoDB. Що ми сьогодні зробимо? А так нахрапом взяти і щось кодити не вийде. Потрібно степ-бай-степ розглянути, що воно, як з ним працювати. Інструменти додаткові для того, щоб було зручно з цим працювати. Є декілька варіантів пощупати Mongo. Перший варіант – це веб-версія. Заходимо на сайт MongoDB. Тут розписана куча документації, що вона може. Скажу наперед, у неї до біса різних методів. Взаємодія із Mongo відбувається дуже схожа на кодинг в тому же JavaScript чи TypeScript. І це підкупає, тому що зручно, доволі зручно з нею працювати. Все логічно, явно. Перший варіант взаємодії за допомогою веб-версії. Заходимо на сайт, реєструємося. Я вже тут зареєстрований. Можна залогінитися або зареєструватися з допомогою соціальних мереж. При першій реєстрації Mongo запропонує нам створити проект. Проект буде вміщувати в себе певні бази даних і колекції. Browse collection. Переглянути мої колекції. Що тут у мене є із колекцій? Ось проект називається ось так ось. Всередині є база даних App, яка вміщує в себе наступні колекції. В стандартній базі даних це таблички, в даній базі даних колекції це що схоже на кшталт масиву з об'єктами. Наприклад, ось так виглядає елемент колекції Products. Ці всі поля були завчасно прописані, про це згодом. І так, перший варіант – це взаємодія через веб-морду. Зручно, наглядно, ми можемо все бачити, пощупати, подивитися. Але, оскільки ми маємо сусіда-довбойоба, із-за якого у нас доволі часто вимикають світло, а потрібно працювати і донатити на ЗСУ, і в той же час із вимкненням світла просідає або зовсім зникає інтернет, тому даний варіант взаємодії з Mongo, період відключення світла, є доволі таки проблематичним. А якщо немає інтернету, то взагалі нереальний. Є другий варіант взаємодії з Mongo. Можна скачати так звану CLI-версію. Це щось на кшталт збірки, пакету, який можна встановити локально на будь-яку ОС і працювати з Mongo без підключення до інтернету, тому що воно буде стояти локально. У мене старенький Mac. Спочатку я поставив собі Brew, Homebrew. Це такий пакетний менеджер. Потім просто заходимо в Google. Brew install MongoDB. Нема ніякої там вищої математики, просто прямі запити і слідуємо інструкціям. Перший результат привів нас знову ж таки на Mongo сайт. І ось наш Brew. Brew install Mongo community. Коли ми її установили через наш термінал в випадку із Mac'ом чи Linux'ом, нам потрібно його запустити. Команди ось можна просто брати, копіювати і вставляти в термінал. Коли ми його запустимо, у нас з'явиться ще один допоможничок, який називається Mongoosh. Коли ми пишемо Mongoosh, ми можемо давати команди нашому сервісу Mongo в терміналі. Ми можемо написати Mongoosh show databases. Як нам переглянути бази даних? Show databases. Оці всі бази даних у мене встановлені і створені локально. Деякі створюються автоматом, деякі створював я. Що я створював? Базу даних тест я створював і базу даних banking я створював. Наразі я працюю над фінтех проектом, тому мені потрібно було створити нову базу даних, яка б не перетиналася з іншими. Знову ж таки, як створити базу даних? Тут є create database. Use database name. Тобто ми просто пишемо use і, наприклад, test2. Зараз ми в базі даних ось test2. Коли ми через термінал запустили локально Mongo, створили необхідну базу даних, на цьому наша робота з терміналом закінчується.
У Windows я впевнений, що все відбувається набагато простіше. Більше всього, що є окна, візуальний інтерфейс, далі. Птічку вибрав, скопіював і погнав. Для того, щоб зручно візуалізувати дані, які знаходяться в нашій базі даних, і неважливо, чи це веб-версія, чи це локальна, я використовую наступну програму, називається Studio 3T. В цілому вона платна. Місяць, здається, йде тріалу, коли вам доступний повністю весь функціонал. Згодом платний функціонал відпадає і залишається лише безоплатний. Цього безоплатного функціоналу вистачає мені з головою. Коли ми її запускаємо, з'являється ось таке вікно. Ми можемо додати нове з'єднання. Це з'єднання може бути як і з з'єднанням веб-версією, так і з локальною. Ось моє з'єднання з локальною базою даних. Connect. Ось наші бази. Тест. І в базі тест знаходяться 10 колекцій. Наприклад, в токенах. Є там щось в токенах чи немає? Колекція токени, окремі елементи, розписані властивості, це назви колоночок. Тут же ми можемо його відредагувати або дропнути. Все зручно, наглядно, візуалізовано. І це значно полегшує взаємодію. Взаємодію мається на увазі, що коли ти бачиш це наглядно, це набагато простіше сприймається. Бачиш загальну структуру, чи записалось воно в базу даних, чи не записалось, щоб не створювати там додаткові якісь запити, особливо на етапі розробки. Важливий нюанс, про який варто пам'ятати. Mongo встановлена локально, ідеально підходить для розробки. Тому що вам не потрібно інтернет-з'єднання. Ви локально робите запити, запустивши ваш сервер. Для продакшена без веб-версії не обійтись. Тому що база даних повинна бути доступна завжди і звідусіль. До речі, да, важливий нюанс. У веб-версії, коли ви будете створювати через сайт Mongo колекцію, там, потрібно дати доступи до вашої бази даних. Тут є вкладочка Network Access. І тут потрібно буде додати або свою IP-адресу, і тоді лише у вас буде доступ до запитів до бази даних. Або просто взяти і влупити 4.0, і тоді доступ на запити до бази даних буде доступний всім. Інший варіант – ви робите деплой вашої програми на якомусь там VDS-сервері. Він, звісно, має IP-адресу. Тоді ви даєте доступ по цій IP-адресі, тому що всі запити будуть приходити до бази даних Mongo із IP-адреси вашого серверу. Інструмент, який нам буде потрібний на етапі розробки, оскільки ми зараз не будемо робити фронт, але нам потрібно буде слати запити на наш бек, а бек буде слати запити вже до бази даних. Це програма Postman. В принципі, доволі проста. Get, post і так далі. Ну і переходимо до самого цікавого, до деталей. Правда, до деталей ще потрібно добратися. Я створив папочку Mongo Lesson. Працюю я у редакторі VS Code. Повноцінний бек наразі писати ми не будемо. Це буде такий швидкий костяк, щоб можна було робити запити до бази даних, отримувати відповідь і бачити, як це все діло відпрацьовує. Тому ми зараз швидко накидаємо такий примітив. Не продакшн-версію, але для ознайомлення підійде. Швидко ініціалізуємо проєкт. У нас створився майже пустий файлик. І зараз я перенесу деякі моменти із своїх уже готових проєктів для того, щоб не накидати і не затримувати час. За базу я візьму бек мого бота, про якого є вже трохи відео на каналі, тому що воно просте, в принципі, примітивне і загалом нам підходить. Проєкт буде на TypeScript. TS-config перенесемо. Nodemon переносимо налаштування. Мімо. Package.json. Що нам потрібно в package? З package.json. З package.json я перенесу скрипти. Ось наш package.json. Наші скрипти. І dependencies. Зараз глянемо. Зайві видалю. Поки що скопіюю всі. Type надо. Axios не надо.
.env надо, Express надо. .env вже розказував, навіщо потрібен. Express – це такий фреймворк, ліба для того, щоб підняти наш бек. Запустити роутінг, і можна було робити запити з відповідним типом і параметрами. Згодом воно стане на свої місця, по ходу відео побачите. Mongoose – це NPM-бібліотека для роботи із базою даних MongoDB. Telegraph нам тут не потрібен, тому що бота ми не робимо. Nodemon надо перезапускати це все діло. Та TypeScript, TypeScript, TypeScript надо. Кома не нравиться. Єсть. Так, бібліотеками наповнили, скриптами наповнили. Тепер потрібно підтягнути ці всі бібліотеки. Продовжуємо. Всі необхідні пакети із файла package.json завантажені. Що тут далі? Нам потрібно, нам потрібно, нам потрібно файлик index.ts, тому що наша точка входу index.js, а index.js буде скомпільований із файлика index.ts. Express надо, конфіги нам надо будуть, це нам поки що не надо, роути надо будуть, просто у нас вони будуть трошки інші. Що відбувається далі? Ми заімпортили наш Express, визвали Express, отримали app, із яким ми і будемо взаємодіяти. Далі ми прописуємо порт, який порт буде прослуховувати наш app. Він береться або із файла змінних середовища .env, або можна ось поставити деяке дефолтне значення. Єдине я поставлю тут 3080. Бачите, оскільки ми на TypeScript, він нам уже відразу підказує. Дивися, в тебе не вистачає цього, цього, в тебе його просто немає. В тебе воно працювати не буде. Ми звертаємося до app і прописуємо таку от трахомудію. Ця трахомудія, наскільки я пам'ятаю, для того, щоб можна було обмінюватися файлами JSON формату, якщо мені пам'ять не зраджує. Точніше, треба дві такі історії, тоді воно все полетить. Далі в нас іде route, app.get, тільки тут буде post, api, user, create. Перший route – це буде створення нового користувача. І тут ми напишемо create user. Знову ж таки підсвічується помилкою, тому що в нас даної функції наразі немає. Функція start запускає connect до бази даних. Connect у нас немає, зараз, значить, зразу будемо виправляти. Нам треба папочка config і там підключення до бази даних. Сюди те, що зв'язано з телеграмом, видаляємо. Це можна поки що теж почистити. Все одно нові створяться. І є наше підключення до бази даних. Про дане підключення я вже детально розповідав на відео на каналі. Ми отримали наш connect підключення. І в загальній функції start, яку ми ось нижче визиваємо, визиваємо connect. Далі ми звертаємося до нашого app і кажемо, який порт він повинен слухати. Порт у нас ось або із файлика .env береться, або дефолтне значення. Бота ми запускати не будемо. Так, що нам треба тепер поправити? Нам потрібно додати route. Create user. Create user в роутах. Папки route у нас поки що немає. Беремо, вставляю. І тут у мене аж один роут. Міняємо на create, перейменовую на create. Axios тут не буде його. Це я використовував для інших задач. Це все видаляємо. Це все видаляємо. Це ми теж видаляємо. Категорії теж не буде. Зберігаємо. Дістаємо функцію createUser. Все, помилок немає. У нас є перший route, який використовує метод post для створення нового користувача. Нам потрібно створити модельку юзера. Переношу модельки, зараз просто лишні. Видалю. Із Mongoose я дістаю певні сущності. Прописую інтерфейс. Буде username. Username буде string. Власне, майбутнє так зробимо. First name, last name, це теж string, чата ID немає,
пароль. Далі у юзера обов'язково є імейл. І. Давайте зробимо якийсь із актів. Це буде булін. Наприклад, користувач активував свій імейл чи не активував. Цю свою історію коментую. Створюється схема юзера, юзерчема. В принципі, воно так логічно все і називається. Є інтерфейс, то I. Тільки тут ми зробимо ось так. IUser. Схема. User-схема. Це схема із Mongoose. Це для TypeScript. І створюємо нову схему. Нова схема – це ось нова схема. Сюди передаємо об'єкт із полями, які повинні бути записані по кожному інстансу. Додатково можна зробити ось таку історію. Передати і ще один об'єкт із опціями, який називається timesteps, наприклад, true. Тоді по кожному запису в базі даних буде створюватися два додаткових поля. Дата створення і дата редагування, оновлення. Ми експортуємо нашу user model. Ця моделька має інтерфейс iUser. І ось так. Називаємо нашу колекцію юзери. Так, тільки щоб вони в мене не перекликалися з моїми юзерами, напишу MongoUsers. Краще писати просто users. Просто в мене вже є таблиці юзера в юзерів в різних базах даних, тому я зроблю так. І юзерчима. Далі наповнюємо поля. First name. І кажемо, що таке first name. First name – це type. String required true, ім'я обов'язкове, унікальне, ні, імена можуть повторюватися, false. Так, і ще ми можемо вказати, наприклад, min length, мінімальна довжина 2 і максимальна довжина, приміром, 50. Разом з тим переводимо наше ім'я в нижній регістр. Таким же макаром у нас буде last name. Все те ж саме. Пароль. Тут все буде трохи складніше. Type string. Потрібен так. Оце required. Якщо required true, і ми робимо запит до бази даних без даного поля, Mongo само проведе первинну валідацію, скажімо так. І якщо даного поля не буде, ми отримаємо помилку, яку можна буде спіймати в конструкції try-catch. Якщо required false, тоді валідація не відбувається. При цьому нам в ідеалі потрібно last name. В інтерфейсі також зробити це значення не обов'язковим. Прописуємо мінімальну довжину пароля, наприклад, 8, і унікальний ні. І пароль потрібно захешувати. Що це значить? Паролі не можна зберігати в базі даних в відкритому вигляді. Як нам їх захешувати? Для цього є окрема бібліотека. Називається bcrypt. В неї є метод hashSync. Ось hashSync. Вона бере наш пароль і хешує. TypeScript підказує, що у нас даної бібліотеки немає, тому ми зараз її собі підтягнемо. Далі у нас email. Email – це стрічка. Він повинен бути обов'язковим. І він повинен бути унікальним. Якщо б користувач із таким імейлом вже є в базі даних, знову ж таки Mongo проведе валідацію і видасть помилку. Помилка про те, що користувача з таким же самим імейл-адресом неможливо записати до бази даних. Далі ми ще можемо зробити ось таку штуку. Провалідувати імейл і перевірити, що це дійсно є імейл. Яким чином? Є бібліотека, яка називається валідатор. Із валідатора ми дістаємо валідатор. В ньому є метод isEmail, який поверне нам булеве значення. Це email чи це не email. Знову ж таки, нам цю бібліотеку потрібно підтягнути собі. Перевірили, чи це email, і про всяк випадок
вирівнюємо всі літери в нашому імені. Наприклад, перша літера буде велика, а останні маленькі. Нам таке не підходить, нам потрібно, щоб всі літери були маленькими, щоб ми могли за них зачепитися і коректно виконувати пошук. Тому що якщо хоча б одна літера в імейлі буде не згідно вказаного регістру, це вже буде зовсім інший імейл, і ми не зможемо виконувати коректний пошук по нашій базі даних. І останнє значення із Active. Тобто обліковий запис користувача, активний чи неактивний. Тип це у нас був boolean. Required true, унікальний false. І є ще такий цікавий запис default false. Default це значення за замовчування. Наприклад, якщо ми не передаємо якусь властивість, ми можемо вказати дефолтне значення. Це буде значенням за замовчуванням. Вроді все, наша моделька готова. Але їй не вистачає іще одного моменту. Ми коли записуємо пароль по моделі юзера, ми хешуємо пароль. А коли користувач буде авторизовувати, нам цей пароль потрібно декодувати і звірити, вони відповідають один одному чи ні. Для цього ми можемо до нашої модельки прицепити ще метод. Оцей метод compare, який ми дістали із bcrypt. Для цього ми беремо нашу userChannel, звертаємося до методів і цепляємо їй метод compareParsword. CompirePassword – це асинхронна функція, яка отримує пароль і функцію next від експресу. Далі через блок try-catch, iUser, ось наш інтерфейс iUser, цепляємо юзеру і відпрацьовує метод compire із bcrypt. Вона відпрацювала і повертає значення, декодований пароль співпадає чи не співпадає. Якщо паролі співпадають, то ми при логіні пускаємо користувача далі. Якщо паролі не співпадають, то ми просто будемо розуміти, що користувач не попав в пароль. І будемо надсилати помилку на фронт, щоб користувач ввів новий пароль. А тепер ми маємо повну модель юзера. І так, у нас є модель юзера, у нас є роут, який повинен створювати нам нового користувача і записувати його до бази даних. Ні, не все. У нас не вистачає файлика. ENV. Ось наш ENV файл, стрічка для підключення до MongoDB і порт. А в моєму випадку я підключаюся локально, тому виглядає це все таким відділом. І через слеш вказується база даних, до якої ми підключаємося. Нагадаю, що ми створили локальну базу даних TES2, з якою ми і будемо працювати. Ну і підходимо до самого цікавого. Запити до бази даних. Перше-наперше, це неповноцінний бек. Це просто приклад запитів до бази даних Mongo. Повноцінний бек ми з вами також зробимо, але це буде трохи згодом. Поки що зарано про це говорити, показувати. У нас є перший route create user, який повинен створювати юзера. Я сюди вже трошки накидав інформації, накидав пару стрічок коду. Є змінна дата, це об'єкт, який ми будемо повертати на фронт. Оскільки це пост-запит, ось це наш пост-запит, який визиває функцію createUser. Оскільки це пост, то в нього є body. Ми дістаємо body і записуємо це все діло в userData. UserData – це об'єкт. Для того, щоб створити новий запис в колекції, в базі даних, ми звертаємося до модельки UserModel, тому що нам потрібно створити користувача в колекції юзерів UserModel. В неї є метод create, і цей метод очікує об'єкт. В цьому об'єкті потрібно передати всі обов'язкові поля, які ми там вказали. На виході вона нам поверне також об'єкт створеного користувача з усіма заповненими полями. Ми беремо цей об'єкт і відправляємо назад на фронт. Зараз запустимо наш сервер розробки і відправимо перший запит. Підключилися. Postman. Параметрах нічого поки що немає. Ось наш route, на який ми звертаємось. API User Create. API User Create. Ми сюди стукаємо і передаємо body rawData формату JSON. Наш бек очікує три обов'язкових параметри: first name, email і password. Ми їх беремо і засилаємо. Коли ми їх заслали, ми отримали від беку відповідь: first name
маленькими літерами. Пам'ятаєте чому? Password зашифрований, email є, isactive – дефолтне значення false, ID – це унікальний ключ, який створює база даних Mongo для того, щоб, скажімо так, проіндексувати всі айтемси. У них у всіх буде створений отакий от унікальний ключ. За нього можна дергати для того, щоб діставати той чи інший інстанс. Тобто не обов'язково, допустимо, по імейлу. Якщо ми знаємо цей ID, то він явно буде унікальний. І ось таймстемпси наші. Коли ця сущність була створена і коли була оновлена. Оскільки це самий перший запис, то дата створення дорівнює даті оновлення. Якщо ми будемо оновлювати нашого користувача, наприклад, із active стане true, тоді updated поміняється на актуальну дату. В живому проєкті, я маю на увазі, коли ми робити повноцінний бек, то перед тим, як виконувати оці всі маніпуляції, ми будемо засовувати сюди middleware, які будуть робити первинну валідацію. Ми будемо перевіряти, а чи є взагалі боді, і щоб в цьому боді були всі необхідні для нас обов'язкові поля. І неважливо, що це буде за запит. Це буде пошук, оновлення чи створення. По суті, ми створили перший інстанс у нашій базі даних. Ось так просто, незамисловато все відбувається. Наступні будемо розглядати вже в наступних відео. Друге відео, я думаю, буде саме цікаве для вас. Насправді все зазвичай починається із таких рутинних нецікавих підходів, тому що для того, щоб робити щось дійсно цікаве, потрібно спочатку добре підготуватися. Те, що ми з вами вже і зробили в цьому відео. І тепер, в чому прелість програми Studio 3T? Вона створилась нова база даних. Тест-2. У ній є одна колекція Mongo Users. Точно так, як ми її назвали. В кінці зазвичай додається буква S. Букву S додає сама Mongo. Ми можемо її відкрити. Зверху можемо писати певні запити кодом. І ось наші користувачі. Редагувати. Візуально бачимо наповнення нашої бази.